своєю родиною. Всіх вітаю! Мене звати Вікторія Карпа, я керівниця Центру ЮРФМ «Освіта», і сьогодні в нас, направду, неймовірно цікавий вебінар. Ми вперше торкаємося такої теми, і я, напевно, почну з такої рефлексії, що минулого тижня всі точно бачили новину, так, що, точніше, в ніч на 7 травня було обстрілами зруйновано в Харківській області. Знищено, по суті, так, Національний музей імені Григорія Сковороди. Проте сам Сковорода, а точніше його скульптура, вистояли. Як на мене, це дуже символічно сьогодні. Я впевнена, що так буде і з нашою культурною спадщиною. Лише додам, що сьогодні так російські війська, окупанти вчиняють ворожі акти, які спрямовані проти історичних пам'яток, творів мистецтва, які є культурною або духовною спадщиною народу. І все це є воєнними злочинами. Сьогодні задокументовано таких близько 300, і думаю, що будуть з'являтися свідчення про ще нові і нові воєнні злочини такого роду. Сьогодні українці та українки штурмують соціальні мережі про те, аби виключили Росію з ЮНЕСКО. Так, сьогодні ми говоримо про те, як важливо фіксувати і документувати такі злочини. А ще ми поговоримо про те, чи можливо притягнути до відповідальності тих, хто вчинив так такі злочини, чи можливий розгляд міжнародному кримінальному суді і можливі репарації. І загалом ми сьогодні поговоримо про те, де врешті-решт нам поставити кому, так, у назві нашого вебінару «Культурна спадщина в часи війни. Врятувати неможливо знищити». Про це все сьогодні нам буде розповідати Ірина Подоляк і Анна Лисько. Я коротко представлю. Пані Ірина є політикиною, громадською діячкою, окрім цього депутаткою Верховної Ради України 8-го скликання, заступниці міністра культури, молоді і спорту 2019-2020 років. Я вас не чую. Пані Ірино, а ми якраз про вас. Скажіть, чи чути? Здається, що зник зв'язок. Так, можливо, пані Ірина спробує ще раз перезайти. Можливо, так, поки чекаємо пані Ірину. Є. Пані Ірина, ви з нами? Так, Так, я з вами. О, прекрасно. Добре, чути, так? Гаразд. Я вже боюсь рухатися, чути. Не бійтеся, все буде чудово. Так, ми якраз представили вас нашим слухачам і слухачкам. Дуже дякую. То я, напевно, почну, правильно? Так, і тоді почнемо. Я лише наголошую, що окрім цього, так, сьогодні з нами пані Анна. Анна є медіаторкою, адвокаткою, юристкою, директоркою Львівського центру медіації, а також керуючою партнеркою адвокатського об'єднання LiPartners. І я заохочую всіх ставити запитання, як у Зумі, так і в прямому ефірі, і ті, що стосуються культури в цілому, і ті, що стосуються правових моментів, пов'язаних з культурною спадщиною. Я впевнена, що всі разом ми сьогодні спробуємо знайти на них відповіді. Не буду тягнути, тоді я передаю слово, так, пані Ірині. Дуже дякую. Ми звертаємося до цієї проблеми, яка пов'язана з культурною спадщиною, з охороною культурної спадщини, дуже часто в кризові моменти. Ми звертаємося тоді, коли вона є фактично загрожена, або тоді, коли вона вже зруйнована, умовно кажучи. На превеликий жаль, така є ситуація в державі в нашій. Це пов'язано, і це, в принципі, найбільша проблема, яка є на сьогоднішній день,
Це пов'язано з тим, що наше законодавство щодо охорони культурної спадщини, національне законодавство, воно є застарілим, воно є нерозвинутим. І незважаючи на те, що Україна є стороною і підписантом міжнародних угод, які мають в Україні силу закону, цього є замало. Тобто в Україні повинен бути розроблений свій корпус нормативно-правових актів, який регулює власне ставлення до культурної спадщини, зокрема у під час збройних конфліктів, воєн, так, те, що ми маємо зараз. Оскільки ми зібралися говорити про актуальну ситуацію, то ми, власне, маємо кілька міжнародних документів, підписантами, які Україна ратифікувала, на щастя. Це і Гаазька конвенція 907 року про закони і звичаї війни на суходолі. Це найголовніша конвенція широка про захист культурних цінностей у випадку збройного конфлікту, так звана Гаазька конференція 1954 року, яку Україна теж ратифікувала, ще маючи назву УРСР. Так само інші документи, регламенти, протоколи на виконання цієї Гаазької конвенції. Так само важливим є те, що в квітні 20-го року... Мене чути? Все гаразд. Так, що в квітні 20-го року ми підписали другий протокол до Гаазької конвенції про захист культурних цінностей у разі збройного конфлікту, який, власне, розширював дещо саму Гаазьку конвенцію 54-го року. Тобто, але, крім того, що регулює поводження з культурною спадщиною, з пам'ятками в часі війни в Україні, це так само деякі згадки про певні алгоритми поведінки і регулювання в українському законодавстві. Це Кодекс законів про цивільний захист України, це Закон України про правовий режим воєнного стану, це так само Закон про забезпечення прав і свобод громадян на тимчасово окупованих територіях України і кілька порядків чи інструкцій. Це порядок проведення евакуації у разі виникнення надзвичайних ситуацій. І так само інструкція про порядок виконання норм міжнародного гуманітарного права у Збройних силах України. Зазначу, що в цій інструкції, яка є затверджена наказом Міністерства оборони України, не найбільша виписана кількість процедур, які повинні відбуватися з культурною спадщиною України у часі збройних конфліктів. На жаль, бачите, це є в Міністерстві оборони, в їхніх нормативно-правових актах, а не в нормативно-правових актах Міністерства культури. Так само існує методика планування заходів з евакуації. Це стосується, як ми розуміємо, евакуації культурних цінностей. І це так само методика, яка затверджена наказом Міністерства внутрішніх справ України. Відповідно, якщо в українському законодавстві певне регулювання не є розроблене, то ми користуємося міжнародним законодавством, міжнародними конвенціями, які ратифікувала Україна, які мають в Україні силу закону, це знають усі. Але, як ми вже попередньо згадували перед початком нашої розмови, усі ці конвенції, Гаазькі, зокрема, які для нас є дуже важливими,
вони носять такий загально гуманістично-гуманітарний характер. Тобто, чи вони працюють, зокрема, на території України, чи вони працюють під час воєн, чи на них звертають увагу сторони, які беруть участь у збройних конфліктах, міжнародних чи неміжнародних. Чи використовуються інші інструменти для того, аби культурна спадщина, культурні цінності, щоб вони зберігалися і щоб вони, так би мовити, залишалися збереженими, щоб вони не були ушкодженими під час воєнних дій. Ви вже назвали таку загальну статистику. В принципі, це нам мало що каже, оці понад 300 пам'яток різного рівня, які були знищені, чи які мають національний статус, чи які мають місцевий статус. Тому що нищаться не тільки пам'ятки, нищаться не тільки культурні цінності, нищаться також об'єкти гуманітарної інфраструктури, нищаться школи, нищаться лікарні, убивають людей, цивільне населення, медиків, преса, представники засобів масової інформації гинуть. Але те, що стосується культурних цінностей під час військових дій, то на національному рівні на їх захист впливає дуже багато факторів. Перш за все, це досвід держави і конкретного уряду у проходженні воєнного конфлікту, особливо на власній території. В принципі, Україна цього досвіду не мала до 2014 року, до окупації і анексії Криму і певних частин Донецької і Луганської областей. Тому цього досвіду поводження з нашими пам'ятками під час війни Україна не мала, тому що ця Гаазька конвенція, як ви знаєте, була ухвалена в 54-му році, уже після Другої світової війни, власне, для того, ну, це стало проблемою. Ви знаєте, величезна кількість міст, ми можемо навіть не говорити про окремі пам'ятки, але цілі міста історичні були зруйновані під час Другої світової війни варварським способом. І, ну, це була потреба часу. І українське законодавство тому і не розроблялося, тому що в нас не було цього досвіду і не було нібито потреби, нібито, як ми зараз бачимо, все це нібито. Крім того, у війнах, у збройних конфліктах вчиняються різні типи порушень, і треба їх пріоритизувати якось ці порушення. Треба документувати, треба розслідувати, і треба думати про компенсації від сторони, так, від окупанта, від агресора. І так само вся ця пріоритизація залежить від масштабності тих порушень і від тих цінностей, які має суспільство за великим рахунком. І ви згадували, власне, про мечеть в Малі, так, і про цього чоловіка, якого було заарештовано за руйнування мавзолеїв цієї мечеті, коли відбувався суд над ним, то суду закидали, що варто було би фокусуватися на більш серйозних злочинах проти людей, які вчинялися під час цього малійського збройного конфлікту. Тобто це говорить нам про те, що і світове співтовариство, коли ставить на шальки терезів, умовно кажучи, культурну спадщину і життя людей, навіть суди
вони мусять якось ніби виправдовуватися, ніби доводити те, що культурна спадщина має для народів, для цивілізацій не менше значення, ніж люди, тому що ця культурна спадщина, вона є для людей, в принципі. Крім всього іншого, важливим фактором так само є рівень охорони і збереження у мирний час. Тут ми говоримо про те, що ми повинні діяти відкрито, ми повинні діяти активно і так само і у мирний час. І ці прорахунки, які ми робимо у мирний час, ми повинні враховувати і вже у воєнний час просто діяти дуже активно, навіть якщо процедури, алгоритми чи нормативно-правові акти українські не є розроблені належним чином. Важливим так само є рівень підготовки культурних інституцій. Ми тут говоримо про музеї, ми тут говоримо про театри, ми тут говоримо про архіви. І рівень підготовки персоналу тих інституцій. Вони в екстрених ситуаціях повинні бути підготовлені до своїх дій. І, в принципі, Україна мала час від 2014 року, який дуже нас всіх застав, як виявляється, несподівано. Але нині вже 2022 рік, тобто за цей час і уряд, і держава, і інституції мали б підготуватися до таких екстрених ситуацій. І тут теоретична підготовка, вона повинна була відбуватися. Я одразу скажу, щоб вже до цього не повертатися, теоретична підготовка працівників культурних інституцій, музейників чи тих людей, які працюють в театрах, тому що в театрах теж є культурні цінності, можемо, наприклад, згадати завісу Семирадського, яка є, наприклад, у Львівському оперному театрі, і всі знають, вона всім відома. Це є культурна цінність, і вона в часі війни теж є загроженою. Тому треба розуміти і зважувати всі ризики, чи повинна вона бути, чи повинна вона бути перехована належним чином, чи повинна вона бути знята, чи вона може висіти. На це все є експерти, на це все є працівники, але мусимо сказати, що станом на нинішній день персонал музеїв, нам здається дуже часто, що люди, які працюють в музеях, це якісь надзвичайні особливі люди. Безсумнівно, серед них такі є. Але цю підготовку персоналу повинні, власне, були проводити і міжнародні організації, такі як ЮНЕСКО, такі як ІКОМ, такі як ІКОМОС. Повинно було проводити Міністерство культури, бо властиво для цього воно і є, для того, щоб посилювати, робити більш спроможним цей людський ресурс, який задіяний у сфері культури. Ми мусимо сказати, що усі ці фактори, які я згадала, вони, власне, вплинули на цей вразливий стан, в якому в нас опинилася культурна спадщина. І через події в Криму, і через події на Донбасі, і так само в зв'язку з цією ескалацією небувалою, яку ми маємо зараз. Я хочу сказати ось ще про які важливі моменти. Що ми бачимо зараз? Мусимо аналізувати те, що є. Міністерство культури створило на своїй сторінці ресурс, де зазначені і описані не чиновниками, а усіма людьми, які в цій ситуації є залучені, так? Це можуть бути навіть випадкові люди. Усі ці пошкодження,
яких зазнали пам'ятки, зокрема. Зокрема, нерухомі пам'ятки, бо ми це, ну, це можуть бачити мільйони насправді. І це дуже добрий ресурс. Добре, що він є. На ньому вже є зосереджено, я не знаю, чи усі 300, але точно кілька сот, і описано кілька сот ушкоджених пам'яток, в основному нерухомих. Вони там є категоризовані, вони там є мінімально необхідно описані, є розміщені фотографії. І це є важливий ресурс насправді, і дуже потрібний, і дуже корисний. Але якщо ми прослідкуємо за тим, що робить держава з цією інформацією далі, то ми побачимо, що за великим рахунком нічого. Ця інформація просто збирається. А правду кажучи, коли є вже описані, коли певний злочин вже вчинений, то ну, наша найперша дія, яка повинна бути, це, ну, це звернення до правоохоронних органів або до міжнародних, використання міжнародних інституційних механізмів. Так, ми ця війна, ми не знаємо, скільки вона буде тривати. Ми не знаємо, скільки ще сотень пам'яток буде зруйновано. Ми не знаємо, скільки сотень артефактів музейного фонду України ще буде фактично викрадено, так як це відбулося, наприклад, з роботами Куінжіча і Вазовського у Маріупольському музеї. Так як це відбулося з багатьма музейними артефактами в Криму, так як це відбулося в Горлівці, яка окупована ще була 2015 року, там зберігалися і М'ясоєдов, і Васильківський, і там був дуже добрий музей. Тобто, ми повинні вживати якихось заходів одразу, тому що якщо ми будемо чекати закінчення війни і цих ушкоджених, чи втрачених, чи вкрадених об'єктів культурної спадщини України будуть тисячі, нам буде доволі складно потім у Міжнародному суді ООН, наприклад, чи в якихось інших інституціях. Ну, просто це буде непідйомна справа, уявіть собі, так? Ми будемо робити або 300 справ кримінальних, чи ми будемо робити 3000 справ кримінальних, чи ми їх будемо об'єднувати в одну. Але у кожної пам'ятки, тобто є ж індивідуальна відповідальність, так? Є індивідуальна, є відповідальність держави, агресора. Це все, власне, різні механізми застосування цього міжнародного права. І я, наприклад, не бачу, я дуже уважно слідкую, але я не бачу жодних дій, які вчиняє, наприклад, чи Міністерство культури, чи Міністерство закордонних справ України, тому що перша заступниця міністра закордонних справ Еміне Джапарова, вона, власне, є національним представником ЮНЕСКО в Україні, так? Тобто, використовуючи в тому числі механізми ЮНЕСКО, їхню допомогу, яку вони готові надавати, використовуючи майданчик блакитного щита, який він готовий надавати, наскільки ми розуміємо, хоча фактично... Так. Я одразу задам питання. Ось були теж новини про те, що пам'ятки будуть позначати блакитними стрічками, так, які нібито перебувають під охороною ЮНЕСКО. Так. А в чому суть ось цього блакитного щита? Так, не знаю, чи чутно? Кажіть. Ось питання, в чому суть блакитного щита? Що ми можемо очікувати від ЮНЕСКО?
Блакитний щит, і що ми можемо очікувати від ЮНЕСКО? Я не знаю жодного іншого міста в Україні, крім Львова, де пам'ятки вже почали ознаковувати цим блакитним щитом. Блакитний щит – це означає, що ця пам'ятка належить до, має спеціальний статус, яка вона є культурною цінністю. Відповідно, агресор, коли заходить, наприклад, в місто, де є пам'ятки, які означені блакитним щитом, він повинен розуміти, що якщо він буде нищити і руйнувати цю пам'ятку, він буде відповідати відповідно до Гаазької конвенції за кримінальний злочин. Для того ці голубі щити і є. І властиво про Гаазьку конвенцію, про відповідальність за нищення культурної спадщини знають усі або мають знати усі армії світу. І коли агресор заходить, наприклад, на територію якогось міста, де будівлі ознаковані цим знаком, ну, у нас зараз в більшості міст України є старі радянські таблички, де написано, що це пам'ятка. І росіяни, принаймні, це вони ще повинні пам'ятати, бо це ще з часів Радянського Союзу. Але, власне, блакитний щит – це є міжнародно визнаний знак, і пам'ятки, ознаковані таким блакитним щитом, перебувають в полі важливої уваги всієї світової спільноти. І, власне, для того вони є, це ознакування. Такі блакитні щити так само розміщуються, на, наприклад, на транспорті, в якому евакуюють культурні цінності з музеїв. Тобто це захист. І окупант, коли заходить у місто, де є пам'ятки, означені блакитним щитом, він має обов'язок не красти, так як вони це роблять, вивозять просто в Росію, це крадіжка культурних цінностей, що врегульовано є і описано у Гаазьких конвенціях. Вони повинні, нормальні окупанти повинні взяти це під свою охорону, тому що це охороняється міжнародним правом. Але такого ми, в принципі, ніде ніколи не бачили, тому я й кажу, що всі ці міжнародні документи, міжнародні конвенції не виконуються, і вони дуже гарно написані, дуже високий такий, високим стилем, з правильними цінностями, з правильними меседжами і посланнями. Але, на превеликий жаль, вони не виконуються. Зрештою, ми бачимо зараз, що ця війна, яка відбувається, це є, принаймні на сьогоднішній день, це війна артилерії. Так? Ми не можемо стверджувати, тому що ми не знаємо цього, чи навмисне, наприклад, росіяни поцілили в музей Сковороди, чи не навмисне. Чи в них була інформація, що біля цього музею, можливо, щось знаходиться. Ми і тому довести це в судах, навіть міжнародних, що це було умисне нанесення шкоди і злочин проти пам'ятки, так, проти музею, проти культурної інституції, буде, в принципі, доволі складно, але це не означає, що це буде неможливо. Це взагалі весь цей подальше відшкодування навіть збитків, завданих культурній спадщині, воно може так само залежати від дуже багатьох факторів. По-перше, це умисність, по-друге, від всього комплексу звинувачень, які наша держава буде висувати до Російської Федерації, так само від дипломатичних зусиль, тому що Росія може вийти з усіх міжнародних конвенцій, з усіх міжнародних договорів, зрештою. І тоді це величезний пласт роботи, в який спосіб переконувати їх, що вони повинні відшкодувати, і що вони повинні дати заміну, чи вони повинні
Тому це облікування навіть тих втрат, які ми маємо, воно повинно бути дуже фаховим і робленим не випадковими перехожими чи випадковими якимись чиновниками. Це мусить бути серйозна експертна оцінка, тому що якщо якісь роботи чи якісь елементи музейного фонду є втрачені назавжди, то ми мусимо розуміти, яку адекватну заміну ми повинні вимагати. Це теж застосовується в міжнародному праві. Це застосовувалося під час Другої світової війни щодо Німеччини. Я вже цього кейсу точно не пам'ятаю, але це застосовується. Ну і, власне, тому такі заходи повинні бути спільними, наприклад, Міністерство культури країни, Міністерство закордонних справ країни, Офісу генерального прокурора, тому що це комплексні позови мають бути. І вони можуть бути до дуже різних, насправді, судів. Це може бути і до Міжнародного суду ООН, але наразі, наскільки відомо з публічних джерел щодо захисту культурних цінностей України, цей механізм практично не використовується. Він використовувався лише щодо питань фінансування тероризму на Донбасі і расової дискримінації в Криму, наскільки я пам'ятаю. Але Україна заявляє зараз ООН про те, що відбувається руйнування культурної спадщини, і цю аргументацію, власне, можна посилити. Що я хочу сказати? Міжнародне право дає нам можливості усім, і громадським організаціям, і окремим інституціям, і Міністерству культури звертатися до міжнародних організацій чи до міжнародних судів і надавати матеріали і докази цього систематичного руйнування культурної спадщини. Вже не тільки там в Криму і в Донецькій чи Луганській області, а вже в близько 11 чи 13 областях України. Тобто я хочу дуже чітко сказати про те, що ми не маємо такої ініціативи. Як ви зайдете на сайт Міністерства культури України в розріз новини, то ви кожен з вас може це зробити, це займе 3 секунди часу, ви просто подивитеся, що є в новинах, які є пріоритети. Там відбувся такий захід, там відбувся такий концерт, там відбулася така художня виставка. Ми засуджуємо руйнування музею Григорія Сковороди, ми засуджуємо руйнування церкви в Харкові. Ну, це такий ця новинний рядок, він взагалі показує нам усю цю невизначеність якусь, в якій знаходиться у нас уряд в стосунку до культурної спадщини. Це, власне, є невизначеність. В мене часом просто таке враження, що вони не дуже добре розуміють, що вони можуть робити. Тому що закликати перенести засідання Комітету з охорони культурної спадщини з Казані до Львова – це одне, а надавати матеріали і аргументи і описи того, як чужа армія нищить національні культурні цінності – це трохи інша робота. Я ще так хочу, а її, власне, ми її не бачимо. Я дуже уважно моніторю, тому що мені це цікаво і важливо. Ми цього не бачимо, і я думаю, можливо, ми повинні кожен з якогось свого боку звернутися чи до прем'єра, чи до міністра культури з тим, щоб якось стимулювати їх
казати, ми вас підтримаємо, ми вам дамо додаткові аргументи, ми дамо вам більше інформації, якщо вам її бракує. Тому що ми так само розуміємо, що міністерство зараз, вони, працівники міністерства, вони знаходяться на території України, але в різних її кінцях і працюють дистанційно. Така є реальність об'єктивно, так? Але тим не менше, ну, в цьому контексті Україна завжди пасла задніх. Існує ще такий механізм, наприклад, як Генеральний комісар з культурних цінностей. Цей механізм Україною взагалі не використовується. Про що мова йде? Ми можемо звернутися до ЮНЕСКО, але ми мусимо звернутися. Ми мусимо звернутися. І для того, щоб була обрана відповідна особа, яка б представляла Україну як генеральний комісар, яка б була координатором усіх цих процесів, які стосуються культурної спадщини і втрат, які ми маємо в зв'язку з воєнними діями. Цей інструмент ми не використали в Україні жодного разу, таку ініціативу і таке прохання, починаючи з 2014 року, хоча все це є відомо. Що стосується, знову ж таки, ЮНЕСКО. Ми дуже слабо взаємодіємо з ЮНЕСКО. І, в принципі, ЮНЕСКО не є аж надто багата організація, але і ЮНЕСКО теж цього разу Україні допомагало. Я не можу порівняти, бо я не маю цієї інформації і її не маю у відкритих джерелах, на жаль. Але ЮНЕСКО так само виділяло певну суму коштів із свого фонду для того, аби допомогти музейним працівникам, у першу чергу, засобами різними, для того, аби вони могли свої предмети музейного фонду евакуювати. Так? Дякую дуже, пані Ірино. Тут одразу теж мені дуже резонує ваша думка, що незважаючи на те, що багато конвенцій, та, по суті, є застарілими, норми не реалізуються, тим не менш ми повинні боротися як на національному, так і на міжнародному рівні, фіксувати ці злочини. І в нас ще залишається якраз половина нашого сьогоднішнього вебінару. І я почну, напевно, з того, що мені відгукнулася думка, коли все почалося після 24 лютого, багато хто не задумувався, що злочини проти культурної спадщини є воєнними злочинами, так? І можна було чути скептичні думки про те, що треба в першу чергу рятувати людей, так? А не обкладати мішками з піском, наприклад, скульптури. А сьогодні ми на це дивимося зовсім по-іншому, бо мова йде про культуру, цивілізацію, прогрес, і в тому числі, насправді, часто життя людей пов'язані із культурною спадщиною. Наприклад, мені відомо, що ми можемо вважати воєнним злочином проти культурної спадщини, якщо уламком там якоїсь будівлі чи скульптури було завдано фізичну шкоду тій чи іншій особі. І сьогодні, наприклад, якщо ми вже говорили багато про музеї Сковороди в Харківській області, Харківська обласна прокуратура відкрила досудове розслідування якраз за фактом порушення законів і звичаїв війни за статтею 438. І ось я хочу запитати ще Анну, що нам робити на юридичному фронті і на національному, і що вимагати в міжнародному кримінальному суді, так? І чому таки надія є, що принаймні те, що можна, ми відшкодуємо, так? А ті, хто вчинив це все, притягнуться до відповідальності? Дякую, Віка, дякую за запитання. Насправді, в мене тема наша звучить так, зберегти неможливо знищити, і ми, в принципі, думали, де ж ми будемо ставити кому. І я чесно скажу, в мене ця кома отак бігає туди-сюди, як приблизно ми під час повітряної тривоги. Верх-низ, ну, чи там хто куди бігає, хтось в коридор, хтось в підвал, тобто от приблизно ця кома десь отак скаче, але все ж таки я... я, напевно, такий романтик від права. Тобто я все одно завжди хочу вірити в те, що для чогось ми це все робимо і все ж таки якось, але щось таки буде нами зроблено, тому все ж таки я не хочу... хочу більше сподіватися, щоб ми цю кому поставимо так, як от ми собі думаємо. Та? Тобто неможливо знищити, кома зберегти.
От. Я, власне, тут, напевно, хотіла би, якщо ми вже говоримо про ці нормативні акти, так, які ми вже дуже багато згадували, про які детально пані Ірина розповіла, власне, всі дії наші спрямовані згідно цих актів можуть бути на два аспекти. Так? Це превенція і потім вже подальші механізми, коли вже упс прилетіло, так, чи там упс щось сталося. І насправді мені здається, звичайно, так можна зараз багато говорити про те, що там не були вчинені якісь певні дії, ми мало вживали заходів. В принципі, в мене взагалі є багато питань так до збереження культурної спадщини і поза часом війни. Та ми знаємо, ну, ганебний стан багатьох культурних пам'яток. Там і без війни насправді все було дуже і дуже печально. От тому. Ми все одно мусимо тоді виходити з наших сучасних реалій, те, що ми маємо зараз ми вже війну, але в будь-якому разі навіть зараз ще не пізно оці превентивні заходи вживати, так? Тобто поки, наприклад, ще, тобто на певних територіях це вже зараз пізно, ми вже маємо фіксувати, відповідно, те, що було вчинено, але на інших територіях ми справді можемо зараз вживати максимально заходів. Ми бачимо, що відбувається у Львові. Це, в принципі, навіть якщо не сильно слідкувати за ситуацією, а просто прогулятися містом, ми бачимо, що заходи вживаються для того, щоб все ж таки ці пам'ятки були збережені. І, ну, наскільки я знаю, то, знову ж таки, працівники і музеїв, і театрів, так, вони вживають максимально заходів для того, щоб свої фонди яким чином перемістити, зберегти, заховати і так далі. От, тобто я насправді тут би дуже чітко розмежовувала ці два напрямки діяльності, які ще не пізно. Тобто такі міста, як там Львів, навіть, ну, ми бачимо зараз, що відбувається в Одесі, це просто жахіття, але ще їм також не пізно, тобто дбати про свою спадщину і намагатися її зберегти. Що буде потім? Я колись була, можливо, такий не зовсім офтоп, бо це стосується війни, але не про культурну спадщину. Я була на чудовому семінарі кількаденному по якраз по цьому праву війни, так скажемо, так. Для мене було дуже багато відкриттів, тому що насправді я ніколи до цього особливо цим не цікавилася, не знала і не знала, що там в війни є свої там певні правила і так далі. От, відповідно, була дуже подивована тим, як це все відбувається. Але найбільше я була подивована роботою якраз юристів. Тому що мені здавалося, що це, ну, в принципі, досить все очевидно. Так? Тобто там прийшли орки, там те знищили і так далі. Так? Але насправді кожен конкретний злочин, який було вчинено, потрібно окремо фіксувати і окремо його потім доводити в суді. Тобто тут абсолютно так само ми маємо з культурною спадщиною. Тобто нам потрібно, я розумію, що у нас аудиторія здебільшого юристи, тому в мене, в принципі, знову ж таки буде така наснажуюча думка для наших колег, які нас дивляться. В нас з вами дуже багато буде роботи в майбутньому і зараз вже на стадії фіксування і в майбутньому потім. Тому що насправді це варто, як на мене, це варто сприймати. Для того, щоб ми остаточно цю кому поставили, нам потрібно це сприймати як забіг на довгу дистанцію. Тобто ми не можемо тут розслаблятися, ми не можемо тут, ой, все, вкрали, ой, жах. О, тобто жах, так, але окей, працюємо далі. Тобто в будь-якому разі ми фіксуємо, в будь-якому разі ми подаємо відповідні заяви куди тільки можна, так, і чи буде воно потім, як воно буде все потім розглянути, який масштаб буде, зараз ніхто не може сказати. Але в будь-якому разі я для себе розумію, що кожен з нас на своєму місці може робити максимум зусиль для того, щоб зрештою ця наша кома, та, про яку ми вже так говоримо під час цього заходу, щоб вона все ж таки була поставлена в тому місці, ну, які нам більше хочеться. Тому що все ж таки цю спадщину ми максимально зберегли, так? І відповідно, щоб потім винні понесли відповідальність. Звичайно, я тут навіть не беруся, так? Не беруся зараз говорити про те, що гинуть люди, і винні, очевидно, і за це, і винні за знищення, наприклад, пам'яток культури.
Ну, але це, тобто це те, що ми в будь-якому разі повинні потім робити. Тому що ці всі акти, вони всі пишуться насправді для тих, хто вміє читати. Наш опонент, як вже з'ясувалося, читати не вміє. Не хоче, не вміє і принципово не буде. От. Але в будь-якому разі це, напевно, те, що відрізняє нас від них в цій ситуації. Так? І ми будемо це читати, ми будемо робити максимум для того, щоб все ж таки нашу безпечність зберегти. Я поки готувалася, знову ж таки, до нашої сьогоднішньої розмови, я взагалі прочитала про те, що перші, так скажемо, заходи по збереженню культурної цінності були ще в давній Греції. І насправді це мене дуже, ну, дуже, дуже цікаво було. Тобто ми маємо розуміти рівень розвитку нашого противника, так, в цій ситуації. Ну, тобто, якщо до них не доходять якісь такі певні очевидні речі. Ну, але що ми можемо говорити, так, якщо вони крадуть там сантехніку, унітази і так далі. Ну, знову ж таки, тут з однієї сторони, напевно, наша біда те, що вони не розуміють цих понять. З іншої сторони, я не думаю, що ви бачили в Фейсбуці, гуляла історія про те, як повернулися мешканці Київської області до себе в домівку і найбільше переживали за картини, бо думали, що ті вкрадуть картину. Вони навіть картини навіть не глянули. Та? Вони повкрадали там всякі фени, унітази і іншу сантехніку, а картини лишилися висіти на стіні. Тобто тут нам теж, можливо, з цієї сторони десь якось і повезе, бо вони, в принципі, не розуміють, що становить цінність. От. І, ну, і, відповідно, діють теж в таких випадках. Тобто, яка, напевно, який мій основний меседж, це те, що це long run. Нам потрібно до цього бути готовими. Тобто нам потрібно розуміти, що це, на жаль, якщо вже юридично, в принципі, напевно, всі там думають про юристів як про зануд. От в цьому випадку, да, власне, це дуже занудна буде робота, систематична, яка буде потребувати дуже-дуже багато такої, як це, усічливості, вибачте, пані Ірино, виручайте. Посидючості, терпіння. Так, от такої посидючості від нас буде вимагати, тому що насправді я вважаю, що це потрібно буде робити. Так? Це потрібно буде робити протягом багатьох наступних років після нашої перемоги. Я ще хочу додати, якщо можна. Так, звичайно. Я вам романтикам просто кину трошки ложку дьогтю, тому що я вже романтизму цього наслухалась і набачила. Тому що маму сказати ось що, наприклад. Як тільки почалася війна, напевно, це було 20, цей етап війни, 25 або 26 числа, до мене зателефонували з Одеси, про яку ви згадували щойно. І я вам мушу сказати, що два найбільші фонди двох найбільших музеїв Одеси, вони були евакуйовані. І вони були евакуйовані дуже швидко. І вони були евакуйовані тому, що керівники цих інституцій взяли на себе цю відповідальність. Тому що так чи інакше, якщо я директор музею, наприклад, я не можу просто зібрати всі речі в бусик якийсь п'ятитонний, да, і кудись вивезти, і подзвонити до свого друга директора музею десь там в Винниках і сказати, я їду, чекай. Хоча і це був би подвиг. І такий подвиг, наприклад, здійснили з одного харківського невеличкого музею. Натомість з другого харківського музею чекали, що їм подзвонить міністр культури, напевно, або президент України, і скаже, відкрий, будь ласка, інструкцію. Це так само треба розуміти. Тож є інструкції певні, і є певні матеріали методичні, як робити цю евакуацію. Так? Але вони всі зроблені громадськими організаціями, вони не є затверджені, вони не є погоджені, і, можливо, і добре, в цьому нема проблеми, але ще треба, щоб людина, яка, наприклад, працює в Луцьку в музеї, або десь, я не знаю, в якому-небудь іншому музеї, розуміла, що це є, що це треба глянути.
Тому що з інших музеїв, наприклад, з якими я говорила теж на другий-третій день війни, то вони казали, у нас нічого не було. У нас не було ні пакувального матеріалу, нічого. Ми просто зняли штору в музеї. І ми завертали все, і верета з дому поприносили. Ну, тобто, це не є нормально. Mm-hmm. І все-таки, як би ви не романтизували, я хочу цю ложку дьогтю, тому що це теж дуже відповідально насправді. Тому що якщо би щось сталося з цією роботою, яку вони обгорнули, Богу дякувати, у фіранку, відповідала б ця жінка, не відповідав би ні адвокат, ні прокурор генеральний, ні міністр культури, ні навіть та людина, яка очолює, наприклад, в області чи в місті культуру, а відповідала ця жінка, що вона знищила цінність. А повірте мені, що там були цінності і є ці цінності, що дотепер збережені, важливі для цілого світу. І так само... Як я переконувала тут у Львові деяких керівників національних інституцій, що війна насправді недалеко, і що їм експозицію потрібно все-таки зняти. І так як багато з нас не вірило, що почнеться ця ескалація і почнеться ця велика війна, так багато керівників музейних інституцій у Львові думали, є, але це далеко, до нас не долетить, поки не почало прилітати. Тому і насправді кожен чекав, що йому, що міністерство дасть якийсь сигнал, дасть якийсь знак, що воно напише новину в себе на сайті. Шановні працівники музеїв, докладіть усіх зусиль для того, щоб зберегти свої фонди. Не бійтеся нічого, ми вас підтримаємо. Якщо ви не знаєте, як це зробити, ось. Цього не було тоді. Воно з'явилося десь через півтора місяця після початку ескалації. Тихенько, без новин, воно десь там висить. Хто ходить на цей сайт Мінкульту? Скажіть мені, будь ласка, яка психічно здорова людина ходить на сайт Мінкульту для того, щоб там щось знайти? Я таких не знаю. Тому ми так само, ти, Аню, правильно казала про велику юридичну роботу, але оцей приклад, коли керівничка музею у Маріуполі, вони ж спочатку переховали ці твори Куінджі, Айвазовського і ці три ікони, які вони мали раннього середньовіччя, але лише вона знала, де вони переховали, і це теж ніби нормально, це не мусить знати одна людина в музеї, але це теж визначено коло осіб, яке має знати. То потім ця людина нібито і передала ці речі окупантам. Тобто вам доведеться ще й такі справи вести і доводити до кінця. Mm-hmm. Як би не виглядали кульбабками працівники сфери культури. Але знаєте, я скажу, що з одного боку це ложка дьогтю, можливо, процедури, так, і таку... не ідеально очевидну процедуру з боку міністерства, але з іншого боку, ця історія насправді про героїзм наших людей, українців, українок, які не побоялися взяти на себе відповідальність. Це як історія про картини Марії Примаченко, так, коли їх теж намагалися рятувати звичайні громадяни і громадянки, які, можливо, вперше взагалі їх бачили. І тому, направду, що правовій спільноті, можливо, прийдеться захищати і тих, хто... маючи на меті врятувати, з точки зору права, можливо, так і зробили ті чи інші порушення. Якщо вони врятували, то їм буде прощено все, будуть в раю. Тут насправді дуже такий другий важливий аспект про те, що, в мене, наприклад, в мене є, я кажу, що я романтик, в мене є десь ще, напевно, якісь дуже слабенькі рожеві окуляри, і я тішусь, я їх бережу дуже, і в мене вони перші йдуть в укриття, коли тривога лунає. Але насправді в мене немає уявлень про те, що це зробиться систематично. І в мене немає уявлень про те, що це зробиться міністерство, чи будь-яке управління культури, там, яке б воно кльове чи не кльове не було. Я думаю, що ми якраз після війни ми будемо, і зараз, під час війни, і потім, після війни, ми будемо чути багато цих таких героїчних історій, так, звичайних українців, українок, які...
які свої от профіранки, так, які там десь переховували, десь вивезли в село, я не знаю, там десь в якісь десь там слоїки чим стоять, от, а потім відповідно це все будуть повертати. Тобто в мене абсолютно розуміння є те, що кожна конкретна людина на місці, вона відповідає, отак як відповідає лише за себе, отак відповідає відповідно за якусь там культурну цінність, яка ну, тим чи іншим шляхом стала їй, ну, тобто в її віданні там зараз перебуває, так? Чи це працівник музею, чи це директор музею, чи це просто такий свідомий громадянин, який побачив, що, в принципі, директор з музею там вже виїхав кудись далеко, і там музей стоїть, я не знаю, відкритий, відчинені двері, і просто перехожий, наприклад, вирішить там щось врятувати. Тобто я насправді розумію, що дуже велика сила тут якраз, от як простих звичайних людей, так, тобто без очікування вказівок, без очікування будь-яких там зелених карт, чи там якихось інструкцій, чи там детально розписати. Я, тому що ми знаємо, як це в нашій країні відбувається. Я тому, напевно, на початку і згадала, так, про ту теж ложку дьогтю, про те, який був стан наших пам'яток, в принципі, без війни. Ну, тобто ми розуміємо, що систематичної роботи чекати, на жаль, ми, ну, якщо ми будемо чекати, ну, то так, так воно успішно і пролетить повно. От, але це в будь-якому разі робота кожного, так, і відповідно, знову ж таки, тобто те, що я можу там якось, я не знаю, наприклад, зараз там звернутися до колег-юристів, які нас там, можливо, слухають зараз, чи подивляться пізніше там запис, що ви в якому місці ви б не були, там в будь-якому разі є якісь цінності, які потрібно зберігати, і відповідно ви можете долучатися в тому числі до цього процесу, так? Тому що тут немає якогось одного відповідального за це. Тобто тут відповідальні всі ми, за збереження культурної спадщини, відповідальні всі ми. І відповідно, я не знаю, наприклад, якщо ваш директор музею не знає, що робити і чекає якоїсь інструкції від міністерства, то може якийсь там адвокат, який мешкає в певному населеному пункті, зможе допомогти, принаймні сказати там, є така штука, як Гаазька конвенція, вона там передбачається. Ну, тобто, я зараз, звичайно, я вже зараз так дуже гіперболізую, але я просто до того хочу закликати, що всі ми відповідальні за те, що в нас є тут з вами. І наше завдання – це зберегти. Як себе максимально, так, як школи, як лікарні, як там наших військових лікарів, так і наші культурні цінності. Дякую велике, Анна. Це можливо. Я насправді сама теж заходила на ресурси, два на ось цю мапу пошкоджень культурної спадщини, про яку згадувала пані Ірина, і в тому числі на ресурс міністерства, де можна фіксувати, і насправді він суперзручний в використанні. Тобто це знову ж таки все завдяки небайдужості так звичайних українців та українок, які не полінилися умовно так це зафіксувати, передати міністерству, і сподіваємося, що цей доказ буде використано так згодом, і вони свідчитимуть, або ті, що не полінились відфотографувати ту чи іншу пошкоджену школу і ділитися на мапу, і тут те, що ми направду всі на своєму місці і приносимо свою користь, і мені дуже відгукується ідея з тим, що направду, якщо потрібна правова допомога працівникам і працівницям в сфері культури, якраз юридична спільнота може дійсно її пробоно так швидко, якісно надати, аби вони не боялися, наприклад, так рятувати ті пам'ятки, очевидно турбуючись про власне майбутнє і відповідальність. Юридична допомога потрібна державі Україні буде, коли вона звернеться до міжнародних судів. Це 100% буде потрібно. От цікавий момент, тобто знову ж таки, те, що я вже зверталася до того свого досвіду відвідування заходу, який не стосувався культурної спадщини, але в принципі там злочинів під час війни. І якраз дуже багато і юридичних фірм, і юристів, адвокатів, які спеціалізуються суто на цих питаннях, вони вже багато, вони з 2014 року вони працюють над конкретними кейсами. Тобто я думаю, що тут знову ж таки можна буде знайти в тому числі і таких юристів, які заангажовані в культурі, яким це, ну, тобто які це будуть робити, і в тому числі пробоно, і шукати, можливо, якесь фінансування від там міжнародних організацій. Тобто я була дуже подивована насправді, як ґрунтовно ці люди і скільки часу вони над цим працюють. Тобто якщо в нас, наприклад, в інших справах там, ну, там
багато справ одночасно, і туди-сюди, новий клієнт, туди пішов, туди-сюди. А тут люди просто там кілька років працюють тільки над одним кейсом. Ну, це якась величезна витримка. Я не знаю, як вони живуть, ці люди, але вони такі є. Але знаєте, я заохочую всіх, хто вперше, може, ну, очевидно, стикнулися про вас спільно в більшості із міжнародним кримінальним правом, із міжнародним гуманітарним правом, тим більше. Зараз, якщо є натхнення працювати з цією темою, то максимально посилювати свої компетенції в цьому напрямку, бо не лише зараз ми працюємо, а буде великий час після воєнної відбудови України. І, очевидно, ми розуміємо, що справи, які будуть вирішуватися в міжнародному кримінальному суді, міжнародному суді ООН, це справа не одного місяця, а багатьох років. І тому, якщо є нагода, звичайно, посилювати свої власні компетенції і пробувати працювати, в тому числі так розвивати свою терплячість, враховуючи, скільки часу може зайняти одна справа. Я дуже дякую, пані Ірино, Анно. Якщо, можливо, на завершення, по короткій репліці від вас, чому така культура на часі і особливо на часі війни, чому важливо берегти, буквально коротко, і будемо прощатися. Тяжко навіть сказати щось, це такі очевидні речі, не хочеться бути пафосною, але в принципі культура і культурна спадщина і ці пам'ятки, які ми маємо, і те, що ми маємо в інституціях, те, що ми маємо в музеях, це все насправді про нас і про те, чому ми зараз є такими, якими ми є. Тому що нас насправді творили всі ті люди і всі ті покоління, які були на цій нашій землі перед нами. І це, можливо, були не тільки українці, це, можливо, були поляки, це, можливо, були німці, це, очевидно, були українці, це були євреї. Тобто це така земля Україна, це земля, яка є суцільним театром воєнних дій впродовж, я не знаю, 20-го, як бачимо зараз, 21-го століття. І всі ті люди і те, що вони зробили, те, що вони збудували, те, що вони зібрали, те, що вони намалювали, написали, воно зробило нас такими, якими ми є зараз, такими, що ми стоїмо. І мені здається, це важливо, і це насправді про цю культуру, тому що, як дійсно добре зазначив хтось, я не пригадую, хто це був, здається, Стасіневич Женя написав, сказав, ну що ж, ну, знищили музей сковороди. Ну так вони ж сковороду не знищать, вони ж сковородинський дух не знищать, вони ж філософію сковороди не знищать. Нічого страшного, все решта, або відбудуємо, збудуємо щось інше. Тому що не тільки ж в будівлях питання, так? Питання так само в цьому, чим воно все наповнене. І я думаю, що підхід до пам'яток після війни теж повинен змінитися, тому що так чи інакше ми бачимо, що держава не є ефективним власником однозначно. І потрібно цей принцип використовувати механізм концесії, але процедури мають значення. Процедури мають значення. Так. Це все. Я, напевно, таке, як на завершення, то я б сказала таке. Ну, по-перше, чому культура на часі? Бо ми зараз наочно бачимо, що справді культура – це те, що нас відрізняє від тих наших опонентів. Опонентів – це, я дуже м'яко сказала, це я вже юрист мені. Від ворогів. Так. Але, напевно, я би так, якщо вже зовсім одним реченням, мені подобається ця дуже фраза про те, що любити це перемагати війну. От тут можна насправді підставити любе слово, так? Тобто культура це перемагати війну. Тому я думаю, що не вартує за неї боротися. Дякую дуже. На таких влучних словах будемо прощатися. Дякую вам, дякую всім, хто нас сьогодні слухав і послухають в майбутньому. Бажаю світлого і гарного тижня. Бувайте. Дякую. Та, бережіться. Бачу. До побачення.